Шараскіну обіцяла слово щодо скайпу. Пан Андрію, які ваші думки от з того, що зараз станом на тепер маємо і на фронті? Можливо, маєте якусь інформацію свою внутрішню від бійців звідти? Як все це виглядає? Що можемо сказати глядачам? Виглядає що? Про закордонне озброєння? Ні, наша ситуація на фронті. Як, на фронті так, напружено, бійці важко. Кажуть, що мають зброю, не мають, залежно вистачає. Від напрямів, якби. Маючи зброю і навіть високі морально-вольові якості, дуже важко сидіти, коли одномоментно по тобі прилітає майже 500 ракет, 12 машин по 40 вистрілів кожна, і це у мене от відео буквально, яке скинули мої хлопці, і це коли от воно просто, вони знімають з відстані в 500 метрів, і ти просто стоїш і не уявляєш, як з цього вижити, так мало того. Ну обстріл закінчився, окей, закопали ще глибше, наказу там змінювати позицію немає, передислуковуватись теж, командири визначаються, ну тобто дуже напружено. Ситуація дуже напружена, залежно від напряму, знову ж таки, десь активніше, і про це теж треба чути людям. Але від самого, бо ми так бадьори, я дякую за запрошення. Якраз в цьому часі війни вперше зараз сюди попав, і думаю, що ми якось говорили тут про те, а яка країна, а що ми готові, не готові до війни. Ми говорили про зброю самозахисту, яку успішно провалили 23 лютого. Коли більшість проголосувала за інший закон, який навіть з правками зараз все одно не вносять чомусь. І про те, що от якраз думаю, в цей час, від 24 лютого, коли от ми якраз з побратимами і з посестрами думали про те, що особливо в Києві і на Київщині це було відчутно, що народ – військо, тому що справді це була безпрецедентна система самоорганізації, коли не було вищих, нижчих, коли все узгоджувалося і працювало. Народ – військо. І ми якраз мріяли і говорили, я дуже чітко пам'ятаю, але забулося, затерлись зараз в крайніх місяцях те, що це справді порух усього українського народу, і він важливий. Він важливий, не можна його втратити, оцей порух такий важливий. І я спеціально повторюю це тричі, тому що воно в крайніх місяцях затерлося. І я бачу, що насправді у нас якось дуже дивне відношення до свого власного народу. Ми не можемо чесно, об'єктивно говорити про ситуацію. Я можу сказати одне, що в кожній країні заборонені інформаційні психологічні операції проти власного народу. І це обов'язково по закінченню воєнного стану і особливого періоду треба розслідувати. Це починаючи від епідемії коронавірусу, завершуючи перебігом війни, особливо в часі підготовки до неї. В перших днів не можна проводити ІПСО проти власного народу. Це перший момент. Другий момент – що ми якось знаходимося в викривлених реаліях, коли моментно зібратися на 2-3 тижні, на місяць, на 40 днів, як це було на Київщині, на 40-й день, коли війська окупаційні вийшли. Саме так, ми їх не вибили, вони вийшли, вони залишили північ нашої країни, відпрацювавши свій формат, розтягнувши наші сили, так? Але теж треба, ну, дивитись правді в очі. Ми тепер маємо можливість посилити і мали можливість східний напрямок, південний напрямок. Але не можна в такій тотальній напрузі тримати весь народ України. Ніхто, у нас закінчуються ресурси, нам потрібно працювати, нам потрібно виходити планово якось цього. Плани мобілізації тієї ж. Люди, які заробляють, які хочуть ротуватися, які хочуть боронити нашу державу. Одиничні, насправді, випадки, коли чоловіки тікали. Більше я бачу випадків тих, які йдуть добровільно. Як і зараз сьогодні в студії мій колега, режисер, який теж добровільно пішов на фронт. І я, повертаючись до початку своєї репліки, насправді, ми часто говоримо про те, що Захід втомлюється від війни,
ми не втомлюємося, ми вигораємо тотально просто. Ми можемо планово працювати рік, два, 10, 20 і зайти в це. Але якщо з нами будуть чесно розмовляти, і якщо влада буде мати чесний, відвертий діалог зі своїми громадянами, а то ми, як не мали права на самозахист, зараз нам роздали зброю, кажуть, захищайте, ворог відійшов, здайте зброю, ну, бо нам не вистачає. Ну, так чесно скажіть, нам тут не вистачає, давайте ми передамо. Я передам іншому бійцю свою зброю, який її візьме і скомплектує. Для чого нас тримати на якомусь такому короткому повідочку, тільки от коли небезпека, на рефлексах? Українці довели революціями, довели в часі війни безпрецедентну самоорганізацію, безпрецедентну повагу і до влади. Ніхто не дозволяє собі навіть лишніх якихось висловлювань. І це правда. Ми готові до більшої відповідальності. Тому що коли народ України взяв зброю, він взяв відповідальність. Це ж не просто автомат, яким стріляти. Він бере на себе конкретну відповідальність на конкретній ділянці за те, щоб не пройшов ворог далі. А нам постійно говорять, стоп, це наша відповідальність. Ми тут далі розрулимо. Ми самі знаємо, коли краще проводити, як, в який спосіб, як будемо радитися чи не радитися з людьми. І от оце викривлення, я його спостерігаю далі і далі. І тотальне напруження, яке насправді виснажує, от дуже виснажує і лякає.